плине пісня про Ісуса, про діла Його святі. Я до Нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Про любов Його без міри лине пісня чарівна. Буду я для Нього вірний всякий день і всякий час. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Господеві, помолімся. Святий храм цей за тих, що звірив побожністю і страхом Божим, хай до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святійшого вселенського хрея нашого Франциска Апоримського, блаженнійшого подарарха нашого Святослава, митрополита нашого Кир Василія, Боголюбивого єпископа Димитрія, чесне пресвітере Слово Христі диаконство, за весь причет людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. Кожне село, кожне місто, крім тих, що вірі живуть у них, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю Пресною Марію, з усіма святими, помянувши самі збіль одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. От мене всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Yeah.
милосердні Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, про нас Боже, Твою благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владычицю нашу Богородицю, Пресвяту Марію. З усіма святими, помянувши самі звільмодного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. О, ти благий чоловік, любець Бог, єсть тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. І навіки вічні. Прийдіть во храмиця Господеві, воскликніть во Спасителя нашого, спаси нас, Сину Божий, молитва нема. Спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо. Святої Евангелія, миру всім. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і хай жінка м'я Марта прийняла Його у свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця сівши на Господа, слухала Його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався з неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно, Марія вибрала кращу частку,
що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос, зміж народу склав до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже, і зберігають його». Христос посеред нас. Цілуй. Христос посеред нас. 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 Сьогодні у Христі наша Сестра Церква, увесь християнський люд прославляє пам'ять про Пресвятій Пречистій Пренепорочній Діві Марії, Успення Пресвятої Богородиці, один із великих дванадесятих свят. Звичайно, багато ми чуємо про смерть, і смерть вона не є чимось таким для нас потрібним, чимось таким приємним для нас. Але смерть Пресвятої Діви Марії можна, перш за все, назвати небовзяттям її або успіння Пресвятої Богородиці, яка тихо, мирно у оточенні жінок-мироносиць відходить у інший світ. Але, друзі у Христі, не було, поховали її у Гециманському саду, в новому гробі, до гробу прикотили вхід до гробу великим каменем. Але не було серед апостолів апостола Томи. Перебуваючи в Єрусалимі, апостоли молилися за Пречисту Діву Марію, за її душу. І ось приходить апостол Тома і каже: «Я хочу останнє подивитися на матір Сина Божого, на матір нашого Учителя. Дозвольте мені це». Тоді учні апостоли пішли до гробу, відкотили камінь, але гріб був пустий, був тільки поховальний одяг. Засмутилися апостоли, не знаючи, що сталося. І коли вони повербували на вечірній трапезі, піднявши голову доверху, побачили на небесах Пречисту Діву Марію, оточені ангелів, яка сказала їм: «Ось я з вами по всі дні». Апостоли відповіли: «Пресвятає Богородице, не залишай нас». Відтоді, друзі Христі, Пречиста Діва Марія не покидає нас, земних, а також і тих, які вже відійшли у інше життя. Ми з вами знаємо, що ми мусимо раз умерти. Пречиста Діва Марія за свою любов до Сина була взята до небес разом із своїм тілом. Вона показала там, у сонмі святих, вона займає одне із перших місць. Ми скажемо, чи опікується вона нами? Так, дорогі у Христі, вона опікується всіми нами. Як тут, у цьому тимчасовому, так в житті, так і у вічності. Вона молиться за нас добробут, молиться за наше життя, моляться, щоб ми оцінули Царство Небесне. І ми, друзі у Христі, всі бачимо, яка є велика любов у християнського народу до Пречистої Марії, особливо серед нашого українського народу. Ми бачимо і чуємо, скільки складно у її честь молитов до неї, скільки складно пісень, акафісти, молебні. А скільки, друзі у Христі, її ім'я носить жіночок, а скільки її честі пророчених свят у році, скільки її честь будується церков, це все показує ту нашу велику любов до Пречистої Діви Марії, ту нашу надію на Пречисту Діву Марію. Ми просимо її заступництва. Це відчувають особливо наші з вами діточки. Коли вони хворіють, ми просимо заступництва у нашої матері, Пречистої Діви Марії, щоб подала здоров'я і лік нашим діточкам. Ми бачимо, друзі у Христі, в скількох місцях Пречиста Діва Марія доказувала свою силу, ту силу, якою наділив її наш Небесний Отець Ісус Христос, а її Син. Там, де вона з'являється,
завжди бувається чуда. І сьогодні, дорогі Христі, хіба не чудо, скільки нас зібралося для того, щоб вшанувати пам'ять Успіння Престої Діви Марії. У світі, в країнах, де з'являлася Пречиста Діва Марія, там, де вона з'являлася, завжди бувалися якісь чуда. Є різні передання про її заступництво. Тому, дорогі Христі, вшановуючи сьогодні свято, свято Успіння Престої Богородиці, молімо, щоб вона завжди вислуховувала наші молитви, щоб завжди спалася нами, як у цьому, так і в майбутньому віці, щоб прошувала свого небесного сила нам ласки, терпіння, всіх благ, щоб ми осягнули те місце, яке наготовив Царство Небесне. Амінь. Чому не мой за святійшов селець, скорка є нашого Франциського Боринського, блаженнійшого Дарарта нашки Святослава, митрополита нашого Кир Василія, боголюбливого єпископа Димитрія, за тих, що служать і послужили Слову храмі цього, і за оцінок духовних, і всі потрісти братів наші. Господи, молимось Господу Богу нашому, щоб ти, Богом ізрічно вимісли здоров'я, здоров'я першосповідників, першопричасників Максима, Марії, Миколи, Анастасії, Михайла, Марії, Василя, Івана, Олега, Василя, Ніни, Наталії, Іванни, Христини, Владислава, Миколи, Антоніни, Софійки, Михайла, Іванни, Володимира, Марії, Василя, Софії, Василя, Марії. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікуєте великої багатої милости, і творите милостиню і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, милостивий, чоловік, любить Бог, і за тебе славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Тільки вірні, ще й щедрі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Тебе, Христо, ти мандри, ти завжди бережі, ми славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Наші чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних доброчинців, титрів і фундаторів того храму цього, і всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Отця і Сина, і Святого
для приношення мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Вириваючи і промовляючи. Небесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний,
зі славно божественну благодаті дар Святого Духа помолімся. Пресвятим і благим, і животворним твоїм духом нині повсякчас
і на віки вічні. Будьмо уважні, святеє, святі. Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ спасти грішників, з яких перший я. Вечері Твої тайної днес, Сину Божим, непричасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунком дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Помяни мене, Господи, коли ж у царстві Твоїм, помяни мене, Владико, коли ж у царстві Твоїм, помяни мене, Святий, коли ж у царстві Твоїм. Нехай не наступне осудження, буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а настільне душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, безчисленне шибр Тобою, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До першого святого причастя приступає Курчак Максим Степанович, хресні батьки Вензель Тарас, Галамай Оксана. Перше святе причастя приймає Лазарчук Микола Борисович, хресні батьки Лазарчук Віталій, Лазарчук Ірина, Червінський Роман, Мельничук Ірина. Перше святе причастя приймає Стасюк Михайло Олегович, хресні батьки Семенчук Олег, Макух Іванна. До святого причастя приступає Томан Марія Іванівна, хресні батьки Томан Василь, Курило Галина, Курчак Степан, Макара Олександра. Перший раз своє перше причастя приймає Торкут Анастасія Васильівна, хресні батьки Мишко Іван, Андрухів Іванна. Спаси Боже людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Прості прийнявши блистенці причистих, безсмертних, небесних, жотворних, страшних Христових таїн, достойно подякуємо Господеві. Самі смірно і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Чем Рислава посылаем Отцу и Сыну, и Святого Духа вины, не по всякчас и на веки вечни. Привидим. Ой, моля, Господи. Господи, ри, помолимся. Господи, помилуй. Господи, ты благословляешь тих, что благословляет и усвячиваешь тих, что на тебя надеется. Спаси людей, ти благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви і хорони, освіти тих, що любить весь дому Твого, ти прослав Божественне Твою силою, і не залишай нас, сподімось на Тебе, мир світрі Твоєму. Даруй церквам, тим ідеям Богом береженому, народлі нашому правлінню всім людям Твоїм, бо всяке врядування, всякий звершений дар з висоти є. Що схватявиться світло, ми тобі славу подяку і поклін засилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всякчас, і навіки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бог наш молитвами пречистої своєї матері, якою успіння сьогодні торжесний праздник світло звершуємо. Серед славних сиквальних апостолів, преподобоносних отців наші, освятих отця нашого Іван Золотоусто, архієпископа Константина Рада, отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Меликійського, Пенесимовського храм'є, і всіх святих милостей спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Над ногами. Ой,
Христа за ногами. Католицької церкви, моли Бога за нас грішних. О, святий, Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних. О, святий, священомученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних. О, святий, священомученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних. Чудотворче Миколаю, моли Бога за нас грішних. О, святий, чудотворче Миколаю, моли Бога за нас грішних. Спаси людей твоїх, о Господи. Спаси людей твоїх, о Господи. Спаси людей твоїх, о Господи. Благослови спадкоємство Твоє. І справи вознесе я во віки, во все дні Господи, для вас вольми, я привику віки віки. Сподобай, Господи, в день цей, без гріха сохрани. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї мудрості, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб ви, Господи, з річними вбив своїх здоров'я, від всіх першосповідників, першопричасників, хворого Володимира, та не всякого смуку і все нужди, та й до всякої недойдушеної тілесної розрозуміття, про мого всі скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий чоловік любить Бог, і за тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо.
Всемогущий Бог наш, мы с вами пречистой своей матери, кою спиня сегодня интересной праздность світло звершимо, помилуй, спаси нас, бо він благий і чоловіколюбець. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Непереможно за честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодарні пісні, співай твої хором, храпі твої Богородице, бо ти, що маєш сил незлаганну, і всяких бід охорониш зла тобі. Радуйся, невісто, не невісная. Радуйся, невісто, не невісная. Анна, ви порушки, лише не притати Богородицю. Та коли ми побачуємо хіле Господи, то глибоко вражений, так промовить неї своїм безсвісним голосом. Радуйся, зори, зачиття при сонця, радуйся, вон безсвісно втілення, радуйся, вдвоє сутрині обновляється, радуйся, бо через тебе творця я поклоняємося, радуйся, невісто, не невісная. Радуйся, невісто, не невісная. Тебе чисти, бриттєво почула, і ж би говорили, дивних стих і душами спрозбанути, добре, яке зачаття, дійсно мелоні, ти можеш виговорити, виголошуючи, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Тайно збагнено збагнути бажаючи, запитала Діва Божого посланця, скажи мені, як з непорочного лона дівець, чому не син родиться? Радуйся, бо ти пізне молодьок просвіщаєш. Радуйся, невісто, невісная. Радуйся, невісто, невісная. Обдарувати ласкою бажаючи, простити людям давні гріхи, усіх довгів простити, там прийшов до тих, що відвелися від його ласки, і роздерши їх, довгих зобов'язів чує. Алелуя! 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 І розвіяв темрю блуди, повідрю спасив пале, не встоюче перед силою твоєю, а ті, хто з вулиці привітали Богородицю. Радуйся, стовпе вогнений, що сушну темрю дорогу показує, радуйся, покрой світу ширші до облаків. Радуйся, любові, вичерпано всякі бажання. Радуйся, невісто, не невісная. Радуйся, невісто, не невісная. Побачивши туди народження зімся від світу, і думка принці на небо, можна те, Всевишній Бог явився на землі, як смиряний чоловік, щоб на небі затихше співають йому. Алелуя! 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 І навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе, Бородій, наша слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. О, всехваленная мать, о, всехвальная мати, прийми нинішнє моління наше, і врятуй нас від всякої напасти. О, всехвальная мати, о, всехвальная. Христу, у Христі, дозвольте мені в сьогоднішній день привітати
усіх тих перших сповідників, перших причасників, з тим чудесним їхнім святом, святом тим, що вони сьогодні уперше в своєму житті прийняли до своїх уст, прийняли Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай дорогі Христі, діточки, той Ісусик буде завжди з вами. Пам'ятайте, що від сьогоднішнього дня ви стаєте духовно дорослими. Ви сьогодні духовно відповідаєте за свої діла, за свої вчинки. Тож просіть, щоб той Господь був завжди з вами, щоб завжди, ви прошу, завжди був з вами, щоб завжди дарував вам здоров'я, щастя, радість, свій благословення, свою опіку, свій захист упродовж цілого вашого життя. А почеста Діва Марія, Мати Свята, і де вам дарувала многоє і благоє літо. Многоє літо, многоє літо, многоє літо, многоє літо, многоє літо. Прошу. Хай Господь благословить вас на добру, щасливу дорогу. Від імені батьків першопричасників хочу щиро подякувати вам, дорогий отче Іване, за вашу науку, терпіння і піклування про маленькі дитячі душі. Ви допомагали їм пустити Ісуса в їхні маленькі серця. Хай зерно Божого Слова, яке ви посіяли у їхніх душах, дасть добрий урожай. Та дай вам, Боже, сил, здоров'я, нехай вашу працю Бог благословить, щоб з ваших рук приймали ми Ісуса у храмі цім іще багато літ. Нехай вам, Отче, Бог дасть довгий і щасливий вік, а церковний хор вам заспіває «Многоя і благая літ». Дякую. Дякую, Господи. Сотвори, Господи, многоя і благая літа, многоя літа, многоя літа, многоя літа, благая літа. Дякую тобі, мій Боже, за цей святий день, що сьогодні завдав ти до своїх дітей. Ти сам щедрою рукою всі нас тут благослови, і усяке лихо й горе від нас, Боже, відверни. Корони, Ісусе, нас від горя й лиха, дай нам щире серце радості і втіхи, дай нам власті Божій враз тобою жити, щиро разом в небі нам тебе славити. Завітав Ісус до мене, сам Христос святій причасті, сам предвічний поселився у моїй цілесній хатці. Я прийняв його ласкаво, щиро серце сповідався, потім в церкві всі співали, сам Христос мені всміхався. Пастир нас до всіх молився, ясно свічечки горіли, раптом всі перехрестились, і отець підніс нам чашу. Всі додолу поклонились і чекали свого часу. Серце радісно тремтіло, і вуста відчули щастя. Кров Христа і Боже тіло я прийняв святе причастя. Та й дещо одежі для Бога вдяглися, свильоване серце, рум'яні лиця, і з нами сестрички, дити і батусі. Сьогодні ми вперше приймаємо Ісуса, не наче до шлюбу несем свою душу. Сьогодні Ісусу признатися мушу, подібно до Нього. Я хочу любити, вірити Нього. Для нього навчатися, вірити, жити. Христі наша доля, життєва дорога, українські діти, не тільки для Бога. Тиша навколішки завмирає, чути, як групують спраглі серця. Хліб і вино,
тіло з кров'ю приймає, наче маленькі гарячі сонця. Єднається дихання з подихом Божим, єднається тіло і кров, і серце у грудях міститись не може, його розпирає любов. Бажаю сили молитись щоденно, вести себе добре і чемно, щоб людям завжди помагати і Всевишнього скрізь прославляти. Сьогодні день святковий є для нас, бо серце наше загостив Ісус, нас спас. То щиро його з любов'ю дай честь, поклін і подяку складає. Сьогодні Ісус із високого трону приніс нам дітям маленьку корону. У серце маленьке прийняли пожив, одай же нам Боже, що вічно нажив. Святе причастя урочисте, вступи Ісусу серце чисте. Молюся Господу Святому, мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя, світ надій, Jesus.